Напередодні свята захисника вітчизни п'ятикласники гімназії номер 24 міста Севастополя відвідали корвет Військово-морських сил України «Луцьк». Корвет «Луцьк» проекту малих протичовнових кораблів 1124М «Альбатрос», закладений у грудні 1992 року на Київському суднобудівному заводі «Ленінська кузня». В той же період на борту корабля з'явилась назва «Луцьк» на честь столиці Волинської області, яка взяла шефство над кораблем. 12 лютого 1994 року на Луцьку піднято військово-морський прапор. Із цього часу корабель став повноцінним бойовим корветом військово-морських сил молодої незалежної України. Екскурсія школярів застала військових моряків за своїми щоденними службовими справами. Захисники вітчизни радушно зустріли гостей, а заступник командира корвету із задоволенням відповідав на всі запитання дітлахів. Розказую ребятам, для чого нужен корабль, также по его составным частям, там, торпедным аппаратам, пушкам артиллерийским. Но они слушают, им интересно, задают вопросы. Я вижу в их глазах, что они хотят узнать побольше этого, для чего это мероприятие происходит. Мероприятие происходит для того, чтобы воспитать в будущих наших защитников Отечества патриотизм. Чтобы они хотели и шли после окончания школы, там, поступали в военные заведения, могли пойти на службу на военные корабли. Корвет «Луцьк» сконструйовано як корабель для захисту пунктів базування та конвоїв від підводних човнів противника на незначній відстані від берега. Тож для юних севастопольців, які до цього ніколи не були на військовому кораблі, видалась чудова нагода відкрити для себе новий непізнаний світ військової техніки. Мне очень понравилось на этом корабле, хотел бы еще раз сюда прийти, очень интересно рассказывают. Мне понравилось, как рассказывали про ядерные бомбы, то, что там надо специальные костюмы иметь, чтобы потом могли выходить специальные моряки и отмывать палубу от ядерных всяких загрязнений. Поздравляю всех моряков, мужчин с Днем защитника Отечества. Нам вот с пацанами понравилось вот именно пушки, вот это устройство для слежения за подводными лодками, самолетами. Торпеды. Высота. Все понравилось. Я тоже хочу, чтобы служить на корабле. Это же. А кто еще хочет? Ну, да? Я хочу, наверное, на корабле вот стать механиком. Вот, именно, да, судомехаником. Мы еще учимся, все нужные уроки, но особо надо учить математику, английский, вот, физику, языки, геометрию. Английский тем более, чтобы ездить на соревнования там, в разные страны, говорить на их языке. Поздравляем всех защитников Отечества, Севастополя, ну и всех других городов, которые вот, защищают и мужчин, дедушек, вот, всех, кто был вот, на войне и кто служит в армии. 23 февраля с Днем защитника Отечества. И всех с праздником. Поздравляю. Завдяки активній військово-патріотичній роботі, яка проводиться командуванням Військово-морських сил Збройних сил України спільно з навчальними закладами Севастополя, у учнівської молоді плекається дух справжнього патріота, формується свідомість громадянина своєї вітчизни. Можливо, у майбутньому хтось із сьогоднішніх хлопчиків і дівчаток вибере для себе гідну професію – захищати вітчизну.